18-й номер запорізької команди Ольга Скрипак провела в чемпіонаті абсолютно всі матчі без замін. У складі орбіти вона така одна. Щоправда, розминатися 18-річна зв'язуюча почала після того, як Волинь зрівняла рахунок за партіями. Ось цей удар ваут Катерини Сільченкової приніс лучанкам перемогу у другій партії. 25-21. Рахунок став рівний 1-1. Це не входило в плани Ігоря Феліштинського. У нас молода команда, і ми не можемо видавати вдохновенно, чітко, качественно подряд кілька ігор. Вчера, в принципе, это предопределило. Конечно же, не хватает Дудникова. И Дудникова как травмировалась в Южном, так и до сих пор проблемы с ногой. Ну, что есть, то есть. И, конечно же, отсутствие Лиды сказывается. Лідія Лужко із трибун спостерігала за тим, як її партнерки програвали в третій партії. Волейболістки із Луцька були кращими. Волинь повела в рахунку 12-8. В орбіти не клеїлася гра на блоці. Атаки завершувались ударами в аут. За рахунку 19-24 Волинь провела переможний м'яч. Дома, к сожалению, мы не лучшим образом играем. Масса травм, ушла в декретный отпуск Лида. Это принесло определенную разбалансированность действий. Неудачно играет связующий игрок. Я ее не виню, потому что она у нас одна единственная на все случаи жизни. Вот. Ей бы дать отдохнуть, но она от звонка до звонка пашет все эти игры. Поразка в наступній партії означала для орбіти не друге, а четверте місце в чемпіонаті. Але проблеми запорізької команди не хвилювали Волинь. Команда Богуслава Галицького впевнено йшла до перемоги. За рахунку 14-11 на користь Луцької команди орбіта почала виправляти ситуацію. Удар Марини Скрипник в сітку, і це вже 15-15. Запоріжанки зуміли зрівняти рахунок за партіями 2-2, а переможне очко для орбіти принесла Христина Пугачова. Їм кажеться, що тренер чрезмерно требователен, мягко выражаясь, если не говорить, гнойным образом требует. Ну, а у меня другого выхода нет. Знаете, мне результат нужен был позавчера, даже не вчера. И с меня тоже требует результат. Даже посредственными игроками. Вирішальний п'ятий сет був за орбітою. Контрольний м'яч подавала Ксенія Сухорукова. Христина Пугачова справилася з прийомом, а Катерина Сільченкова принесла орбіті перемогу 15-8. А разом з нею і друге місце у Суперлізі за підсумками 15 турів чемпіонату. Отже, за ключний тур визначив розташування місць в першій четвірці. Хімік – беззаперечний лідер – 81 очко. Орбіта та Сєвєродончанка набрали по 60, але завдяки кращому співвідношенню виграних і програних партій запорізька команда в підсумковій таблиці друга. Галичанка у цьому списку четверта. Таким чином Хімік розпочне фінальний етап з трьома очками. В орбіти їх буде два, у Сєвєродончанки – одне. Галичанка розпочне фінал чотирьох, маючи в графі нуль. Перший тур фінального етапу відбудеться 26-28 березня у Тернополі. Другий пройде на майданчику Сєвєродончанки. Запоріжжя має прийняти третій тур 16-18 квітня.